Торік підрядник, який виконував роботи в парку Чекмана, відмовився робити цього року. Зараз попросили 11-те училище. То якщо вони зроблять фігури в парку Шевченка, то стануть і зроблять в парку Чекмана, можливо, і на осінь. Тобто це буде все залежати від того, наскільки швидко вони впораються. Там є волонтери, які збирали на то кошти. Вони відремонтували одну саму меншу фігурку, пофарбували і в принципі, зобов'язувалися брати подальшу роботу на себе. Ну, вони в найкращому стані там. Тобто, якщо ми зробимо фігури в Чекмана Шевченка і там не будуть зроблені, то ми повернемося і зробимо безпосередньо фігури Мазура біля Свободи. Вартість не така вже велика, і місто може дозволити виділити собі ці кошти, щоб зробити їх зразу.